На порядку денному 23-ї сесії районної ради від 12 травня усього 9 питань. Депутати прийняли рішення про допомогу сім'ям, які постраждали від нещодавнього буревію. Програма матеріально-технічного забезпечення в районі, в яку ми включили після буревію, були наслідки буревію, багато треба шиферу, там пиломатеріалів, іншого, щоб все стало на місці, то люди могли використати, відремонтувати свої будинки після цього. Також у район спрямовано кошти у розмірі 1 мільйону 127 тисяч для інсулінозалежних. Подбали і про захист медиків та населення в умовах пандемії. Інше питання було також негайним. Це захисні костюми для лабораторії, яка знаходиться у нас у Мукачеві, але вони обслуговують і район. Виїжджають, беруть аналізи, і для того, щоб їм ходити безпечно, ми вирішили також їм допомогти в цьому питанні. Також де засоби, якими необхідно буде обробляти ці наші очаги, де виникли коронавірусні хворі. На питання щодо ремонту доріг у районі голова Мукачевської РДА відповів, що на деякі дороги проводять тендери, а певні роботи планують розпочати вже цього тижня. Покончення Кузнятівці, там проводиться тендер зараз, тобто вони аналізують, дивляться, який напрямок, який кусок роботи будуть робити, тобто визначають, де найбільш зараз пріоритетний на це. Крім того, у нас був виїзд 2 тижні назад з приводу струменевого поточного ремонту, він буде проводитися в разі вже нормальних погодних умов, буде проводитися вже цього тижня. Децинформуш, там буде великий проект, досить так само повнується. На кінець районні депутати звернулися із занепокоєннями щодо ситуації із злочинністю у Мукачевському районі, адже наголошують, що вже неодноразово напади здійснювали на сільських голів. Стріляли в голову Макарівської сільської ради. Били на місці голову Бострицької сільської ради. Систематично обкрадують голову Кончинської селищної ради. Скільки вже сільських рад обікрали? Які рухи? Зовсім нічого, абсолютно нічого немає. Це питання виникає. Та якщо собі дозволяє нападати на представників органів місцевого самоврядування, то говорити тоді про простих людей. Зважаючи на таку криміногенну ситуацію, депутати вирішили після карантину на засідання районної ради запросити представників правоохоронних органів. Кожний практично квартал нам подає відповідно до закону про прокуратуру чи злочинність, про інші органи. Вони подають нам інформацію, яка розглядається на депутатами. Сьогодні, крім цього, ми прийняли рішення, що після того, як можна буде нормально збиратися, не буде карантину, ми запросимо сюди начальника поліції районної, запросимо прокурора нашого, також голову суду, інші правоохоронні служби, які би нам розказали про стан злочинності вже так, знаєте, розширеним. Усі рішення депутати прийняли пакетом у зв'язку з карантином та з метою особистого захисту.